Міжнародний жіночий день. За чи проти? Відзначати 8 березня за рішенням ООН розпочали ще в 70-х. Пізніше до цього долучилися і українці. Та зараз державі роздумують над тим, аби скасувати свято. Що про це думають прикарпатці? Далі. Більшість прикарпатців розпочали обирати подарунки для своїх жінок заздалегідь. В пріоритеті, розповідають продавці, букети солодощів чи навіть м'ясних продуктів. А найкреативніші виготовляють презенти власними руками. Беруть різний папір, там коробочки фабричні дуже гарні. Ну а так в загальному, як ми привикли, то йде квіточка жива, це тюльпани, самий сезон і самий сок. На ціни свято не вплине, запевняють продавці. Тому додають, сміливо можна обирати подарунки й в останній день. Люди думають, що 8 березня, все, то тюльпани будуть коштувати мільйон, після того, що вони в понеділок майже таку саму ціну мали, по суті, нічого не змінилося. Щоб були тюльпани, 25 гривень, що й залишилось. Над тим, що підготує мамі, Наталія поки роздумує. Подарувати хоче щось особливе. Відзначати цей день дівчина вже звикла. Якщо на державному рівні свято скасують, то ці зміни, каже, її не стосуватимуться. Я вважаю, навіть якщо відмінять, все одно його будуть люди святкувати. Дуже позитивно відношусь до цього свята. А от у пані Мирослави все навпаки. В її сім'ї цей день не святкують взагалі. Я вважаю, що жінка у нас повинна притягувати увагу чоловіків постійно. І щоб вони її дарували і квіти, і усмішки. А це свято, воно було започатковане колись німецькою комуністкою. І його просто трошки завуалювали, щоб воно вийшло так, якби жіноче. Так, цьогоріч 8 березня припадає на неділю. Відтак вихідний переноситься на понеділок. А хто не святкуватиме Міжнародний жіночий день, бодай відпочине від роботи.